Вітаємо вас, шановні радіослухачі. На часі програма «Відкрита студія». Всі ми знаємо, що 9 листопада українці відзначають День української писемності та мови. І з нагоди цього дня з 2002 року традиційно відбувається радіодиктант Національної єдності. І сьогодні до нашої студії ми запросили саме учасників всеукраїнського радіодиктанту Національної єдності. Це Юлія Різниченко. Вітаю вас, пані Юлія, у нашій студії. Вітаю. І Артур Мартіросян. Вітаю вас, пане Артур, в нашій студії. Вітаю. Мені дуже приємно, що саме ви, Юлія, сьогодні змогли завітати до нашої студії. Саме ви стали переможцею двічі всеукраїнського диктанту Національної єдності. Ви втретє теж писали радіодиктант? Так, я вирішила продовжити цю традицію. Вона мені припала до душі, тому що попередні два роки я писала ці диктанти, дуже уважно чекала на цей день і під час написання намагалася не припуститися жодної помилки, що так, власне, і вийшло, що у 2018 році я була в числі переможців, перемогла, здається, єдина з... Це в 17-му році єдина з Дніпра перемогла, а у 18-му році кілька людей вже було переможців з нашого міста, що підтверджує тенденцію до, мабуть, зростання грамотності, рівня грамотності і, безперечно, зацікавлення українцями, традиціями нашими, і однією з таких традицій є написання радіодиктанту саме в цей день, саме в це свято, хоча цьогоріч цей день перенесли радіодиктант на п'ятницю, щоб більше людей мало змогу згуртуватися у певних установах, бібліотеках, університетах і написати радіодиктант, як сьогодні писали його ми в стінах Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. І, шановні радіослухачі, ви не бачите, але я вам зачитаю. У Юлії ось диплом від Українського радіо. Нагороджується Юлія Різниченко з міста Дніпро за бездоганне написання 17-го радіодиктанту Національної єдності. Генеральний продюсер Українського радіо Дмитро Хоркін. Підпис «Початка». Це 2017 року диплом, тому що 2018 року дипломи не видавалися. Так? Видавалися лише пам'ятні призи, книжки, і ми знаємо, що цьогоріч дещо теж змінили правила, про які, думаю, поговоримо надалі. Пізніше трошки. Так. А зараз хочемо вас долучити до нашої розмови, пане Артуре. Скажіть, будь ласка, ви вперше писали радіодиктант Національної єдності. Чому вирішили писати взагалі? Так, дійсно, писав вперше. Чому вирішив? Насправді стало цікаво, вирішив долучитися до цієї акції, тому що вона по-справжньому об'єднує людей по всій країні. У мене навіть мама писала цей диктант, вона держслужбовець і вона працює, ну, там в місцевому районному відділенні соцзахисту. І сьогодні вранці їх теж попередили, що вони писатимуть цей диктант. І от навіть, розумієте, з найближчими людьми, з мамою моєю, це все одно нас поєднує. Зайвий раз це тема для розмови поміж друзями, поміж моїми колегами, я студент, і ми сьогодні всією групою писали. Це справді об'єднує людей, це створює якісь певні нові теми для розмов. Це змушує вас говорити українською мовою, коли це дійсно потрібно, тому що наразі українська мова потребує допомоги суспільства. І навіть, от скажіть, ота кома, так, або оте тире, поставив ти його там, чи не поставив в отій паузі, коли говорить Авраменко. Правда, це теж можна обговорити. А я поставив двокрапку, а я поставив тире. Ну, тобто всі ми переживаємо, чи знаємо ми українську мову. Але цього року була особливість, так, пані Юлія? Особливість всеукраїнського диктанту. Так, цьогорічне нововведення – це така данина сучасним технологіям, данина часові, оскільки раніше дуже довго відбувалася перевірка диктантів, тому що їх надсилали дуже-дуже багато, з кожним роком кількість цих диктантів, надісланих диктантів зростала, то цьогоріч автори диктанту вирішили зробити так, що протягом 15 хвилин після
про читання диктанту, можна було надіслати його варіант, написаний власноруч, на адресу Українського радіо. І після цього вже одразу люди могли перевірити, чи правильно вони написали, чи ні, де поставили кому, а де двокрапку, де, чи вжили лапки в назві і так далі. Тобто ми бачимо, як нові технології входять в наше життя, і, власне, про це і був диктант, про те, що поряд із інтернетом, поряд із впровадженням нових технологій, інтернету, нових засобів зв'язку і так далі, залишається найцінніше слово. Адже саме воно передає пам'ять поколінь і свідчить про наш зв'язок із нашими предками. Дякую, пані Юлія. Пане Артуре, скажіть, вам складно було писати взагалі диктант такого рівня? Насправді, ще за школьних часів я любив диктанти, тому що їх мені здавалося легше писати, ніж, наприклад, твори там, чи перекази. Тому що під час диктанту тобі все одно викладач, диктор, він тобі допомагає. І цього разу Олександр Авраменко чудово читав, було зрозуміло все, з дикцією проблем не було, з розумінням, звичайно, тексту також проблем не було. Сам диктант був досить складним, я хочу зазначити, тому що ми потім групою з викладачем сіли після диктанту, після його завершення, дивилися пряму трансляцію на Ютубі, де Олександр Авраменко коментував якісь пунктограми, орфограми, переглядали і ділилися враженнями, як ви вже зазначали. І це було цікаво, і, скажу чесно, з нашої групи ніхто без помилок не написав, на жаль. Однак цього разу був якийсь складний текст, з певної точки зору складний. Ну і плюс за новим правописом, так? Так, так. Пані Юлія, вам було складно писати? Так, я б хотіла погодитися з Артуром, і попри те, що я вже не перший рік пишу диктант, виконую такий вид роботи, справді, цьогоріч було більше нюансів, я б так їх назвала, більше таких підводних каменів, на яких можна було б спіткнутися, але водночас я погоджуюсь із думкою багатьох людей, які наголошують, і сам автор диктанту про це говорить, що ідеально мову знають лише ті, хто постійно над нею працює, над вдосконаленням цієї своєї мови і свого мовлення. Тому радше мета стояла не в тому, щоб написати ідеально і без помилок, а в тому, щоб об'єднатися навколо мови, як сьогодні це вже зазначав Артур, щоб відчути силу слова і силу свого єднання разом із багатьма людьми, які писали цей диктант одночасно. Пане Артуре, коли ми йшли з вами до студії, ви сказали таку річ, що слава Богу, що українська – це модно. Так, це... я радію. От у мене спеціальність – українська мова і література, і я сам виріс Дніпрі, і, на жаль чи на щастя, не знаю, так склалося, це російськомовне місто, і у мене небагато знайомих, які володіють українською мовою на рівні, щоб можна було з ними спілкуватися, тобто розмовною мовою. Вони вивчали її в школі, але благополучно її забули після закінчення, на жаль. І коли проходять отакі заходи, коли українське суспільство розуміє, що потрібно переходити на власну мову, це допоможе нам зрозуміти, хто ми є. Тобто це справа самоідентифікації, розумієте? Самоідентифікації українців. Але ви не спочатку, не з малку ж говорили українською мовою, ви теж повернулися в якийсь певний момент. Тобто людина дозріла до того, що говорити рідною мовою. Ви так само? Так, я був російськомовним, бо я ріс тут, у мене була навіть російськомовна школа. Тобто у мене українською викладалось там кілька предметів, українська мова, література, історія і географія. І то географія тільки в останньому класі, а так все у мене було російською. І тому для мене цей перехід на українську мову, він стався от саме коли я навчався вже в університеті. Я зрозумів, що тут справа більше в тому, ким ти себе вважаєш. Я себе вважаю українцем. Безумовно, хтось може вважати себе українцем і продовжувати спілкуватися російською мовою. Це головне, щоб в серці ми відчували себе українцями. Але я вважаю, що
сучасна людина має розуміти українську мову, має нею послуговуватися як данину державі, як данину історії, яку ми несемо за своїми плечима і яку ми маємо передати нашим нащадкам. Так, я повністю згодна з вами. Я вважаю теж, що мова – це повага до самого себе і до, взагалі до себе, а вже потім до тої землі, яка тебе народила і на якій ти виріс. А ваша думка, яка, пані Юлю? Я погоджуюсь, теж повністю підтримую висловлені тут думки і хочу ще раз наголосити, що самовдосконалення і вдосконалення своєї мови – це надзвичайно важливий компонент саморозвитку особистості, тим паче в наш час і в час, коли до мови такий підвищений інтерес з боку суспільства. Ви знаєте, я хочу, щоб кануло в літо такі ситуації, як, наприклад, ти їдеш в транспорті або в супермаркеті, до тебе звертаються українською мовою, коли ти відповідаєш, у людей здивовані очі. То ви звідки, питають? То ми звідси, ми саме тутешні. Так. До речі, у мене була така ситуація. Можу розповісти, в супермаркеті також на касі стою, і до мене звертається касир російською, пакет потрібен. Я кажу, ні, дякую. Вона там мені пропонувала якусь акцію, щось нам в них там було. Я кажу, ні, дякую, мені не потрібно. А вона до мене, а це працює на всій території України. Тобто вона вважала, що я не місцевий, і тому я відмовляюсь від їхньої акції. От, ну, і це дійсно... В Дніпрі українську мову, на жаль, чути ще люди не звикли. Звикли, правда, так. І я хочу, знаєте, щоб все-таки ми породіли з того, що у нас українська мова все-таки найкраща, тому що вона у нас рідна. Дуже багато фактів про українську мову, але я просто хочу навести, а ви, пані Юлія, як фахівець, майбутній, так, але так. Ви аспірантка, так, Дніпропетровського національного університету імені Олеся Гончара, і ваш фах пов'язаний з цим, так. Mm-hmm. І я хочу, щоб ви потім прокоментували факти, які ось я підібрала. Близько 256 тисяч слів має сучасна українська мова. Найрідше вживана літера буква F. Найбільша кількість слів починається на літеру П. Перша згадка українських слів – це датується 448 роком. Візантійський історик Пріск Панійський у таборі Атіли на території сучасної України записав слова. Два слова записав – мед і страва. Тобто, ще тоді, так, це тисячі-тисячі років до того, як цю українську мову ми зараз спілкуємося, він записав два слова, які були, мабуть, дуже поширені – мед і страва. Ці факти, як на мене, переконливо засвідчують те, що українська мова має дуже давнє коріння і численні літописи, які дійшли до наших днів, і їхній аналіз науковцями – теж нам доводить походження, давнє походження українських слів і форм, саме слово форм і способів вживання цих слів. І водночас ми бачимо, як мова розвивається, і прикладом цього є ця велика кількість слів, які сьогодні існують в мові. Прикладом цього є відкритість мови до нових слів, до запозичення. Доречних, наголошу на цьому, запозичені, які відображають сучасний спосіб, стиль життя і водночас зберігають традиції. Ми бачимо, що сьогодні, наприклад, говорили вже про це, запроваджено нову редакцію українського правопису, який теж йде, так би мовити, в ногу з часом, тому що в ньому відображається стан мови, її рівень, її розвитку, і тому це, безперечно, ще один доказ того, що мова – це живий організм, який постійно-постійно розвивається. І як у фахівця, мені хочеться у вас запитати, скажіть, яке ваше ставлення до українського правопису, до нового? Щодо правопису, то я вважаю, що це необхідна умова розвитку, устаткування правил написання тих чи тих слів, правил вживання різних форм слів. Тому, як на мене, через певні етапи розвитку мови, через кілька років або десятиліть, потрібно
переглядати ці правила, потрібно щось прибирати, щось спрощувати, тому що ми знаємо, що оскільки мова розвивається, то потрібно вносити певні зміни. Згадаємо, наприклад, як раніше, якщо початково виникала мова, то це була усна форма, і лише потім вона закріплювалася. І за на прикладах давніх рукописів, давніх текстів, вже на цих зразках формувалися якісь правописні норми. Так люди припускалися помилок, внаслідок чого, наприклад, виникло спрощення. І сьогодні ми говоримо, уникаючи так кількох сполучень приголосних. Прикладами цього є давні тексти, де ті люди, які переписували їх або самостійно створювали, опускали певні букви, певні сполучення складні для вимови, і тому виникла потреба їх закріпити офіційно, тобто закріпити в правописі. Так само і сьогодні правопис покликаний відображати ті тенденції, які є в усному мовленні, тому що оскільки усним мовленням ми користуємось набагато частіше, то і в писемному потім потрібно це все закріплювати і відображати ті зміни, яких людей люди дотримуються під час комунікації. Я хочу ще запитати, пане Артуре, скажіть, ви думаєте українською, чи ви думаєте російською, а говорите українською? Насправді, доволі часто я ловлю себе на думці, що думаю російською, однак це відбувається лише тоді, коли я не говорю. Якщо я говорю українською, все, і мені не потрібно нічого перекладати, у мене думка генерується в голові українською, тому я вільно нею спілкуюсь. Однак, коли я зі своїми друзями, чи я коли один, я розмірковую там про щось, так, я ловлю себе на думці, що от тоді я переходжу на російську. І от це таке, справді я в цьому не бачу нічого негативного, тому що абсолютно мозок, він так перемикається, і це насправді для нього, мені здається, навіть корисніше. Однак, так, ще іноді я думаю російською мовою. Це абсолютно, мені здається, тут правда не страшно, пані Юлія, від того, так, що ти думаєш російською, але це ти справа в практики. Більше, чим більше ти говориш мовою, тим простіше тобі формулювати це в своїх думках, а потім уже висловлювати. Тобто, а ви думаєте українською? Моя позиція подібна до Артурової, тому що оскільки я живу в двомовному середовищі, то відповідно до того, якою мовою потрібно сказати, тією мовою і формуються думки, тому що у думках думки потім відображаються у слові, в реченні, в тексті. Тобто так воно і відбувається. Коли потрібно говорити російською, то російською думаю, англійською зрідка, да, наприклад, то вже намагаюся думати англійською. Ну, а українською найчастіше в тих сферах, де це потрібно. Це навчання, це наука, тобто кожна сфера має своє застосування в мові. Скажіть, будь ласка, можна говорити, якщо повертаючись до теми всеукраїнського диктанту національної єдності, то про не тільки про необхідність перевірити себе в знаннях мови, а й про користь? Безумовно, користь є, тому що ти сам за собою рідко помічаєш свої власні помилки. При мовленні, при написанні будь-яких текстів, тільки коли ти їх перечитуєш, ти помічаєш якісь помилки. Однак, якщо ми говоримо про мовлення, ти не часто повертаєшся до своїх розмов, які відбулись там навіть 15 хвилин тому. Тому тут справа в тому, що такий диктант, він надає можливість перевірити самого себе, зрозуміти, в яких місцях у тебе є прогалини. Можливо, десь ти просто не звернув увагу, і наступного разу ти будеш уважніше. Ти ставитимешся до мови більш скрупульозніше. Ти розумітимеш, в яких моментах тобі слід щось довчити, в яких моментах ти вільно послуговуєшся мовою. Тобто, де у тебе потрібно помічати, що і моменти, важкі моменти, в яких у тебе немає помилок, це безумовно також плюс. Люди, от я перевіряв свій диктант, і я бачив, що так, у мене тут є помилки, але я бачив, що є моменти, в яких у більшості людей є помилки, а у мене їх немає. І я розумію, що так, у мене є помилки, однак є і плюси.
я росту над собою, я починаю краще розуміти українську мову, я розумію, як нею послуговуватися. У мене не виникає ситуації, коли я не знаю, що написати або що сказати. І диктант – це, який об'єднує націю і об'єднує людей навколо мови, він безумовно корисний для всіх і для кожного. Неважливо, на якому рівні ти володієш мовою. Сьогодні з нами писали студенти, але писали викладачі кафедри української мови. Я думаю, для них це теж цікаво, тому що око замилюється, і от мова змінюється щодня, і не завжди можна відстежити, які зміни відбулися. Такий диктант, шкода тільки що раз на рік. Я б частіше проводив, щоб ми могли, знаєте, частіше самих себе перевіряти на те, як ми засвоїли якісь нові зміни у мові. Дякую. До речі, хотіла додати, що раніше диктант писали у травні, в день слов'янської писемності, день пам'яті Кирила та Мефодія, але був такий кумедний випадок, коли впродовж дуже довгого часу надсилали учасники диктанту свої тексти та написані власноруч тексти диктантів. І вже після цього було вирішено, що дається лише доба на те, щоб люди могли надіслати або поштою, або сьогодні вже набагато частіше це робиться електронною поштою. І зараз цей час скоротився до 15 хвилин. Тобто вимоги, як ми бачимо, зростають, і вони, як правильно Артур наголосив, спонукають нас бути більш уважними, більш сконцентрованими, хоча це і не просто в наш час, де дуже потужний потік інформації, який ми маємо сприймати, щоб бути в курсі того, що відбувається із нами, тому треба бути завжди напоготові. І мені хочеться на завершення програми, щоб ми з вами, щоб ви привітали своїх колег, своїх однокурсників зі святом Днем української писемності та мови, та української мови. Будь ласка. Шановні радіослухачі, шановні мої колеги, мої однокурсники, дуже відповідальне для нас свято, оскільки ми як філологи маємо плекати мову, маємо нести її чистоту і її зразковий такий рівень для того, щоб розуміти, що вдосконалюючи мову, ти вдосконалюєш в першу чергу себе і культуру свого народу, культуру своєї нації. Тому я б хотіла побажати всім тим, хто сьогодні писав диктант або не писав, з різних причин чув про цей захід, щоб сьогоднішній день став для них ще одним днем для того, щоб задуматися над красою рідної мови і над потребою постійної роботи над собою, над своїм мовленням, над своєю вимовою і над збагаченням свого словникового запасу. Тому що дійсно, це дуже важливо, і дуже важливо сьогодні берегти мову і бути поруч із нею, тому що мова потребує нашого захисту. Коли ми говоримо, спілкуємося цією мовою, до тих пір мова буде жити, мова буде існувати. Дякую, пані Юлія і пане Артуре. Мені б хотілося, я от подумав так, диктант, він нас вчить не тільки писати, а й слухати. І потрібно, мені здається, частіше слухати людей, які навколо нас. Неважливо, якою мовою вони спілкуються, однак відповідати їм бажано українською. Я хочу побажати кожному нашому слухачу, щоб вони частіше використовували рідну мову, але ще частіше, щоб вони її чули навколо себе. Бо коли ми потрапляємо в україномовне середовище, лише тоді ми можемо по-справжньому нею спілкуватися. Хочу безумовно передати привіт своїм однокурсницям, вони знають, що я тут, вони мені побажали успіхів, і тому, дівчата, наступного року ми маємо написати цей диктант без помилок. Дякую вам. Нагадаю вам, шановні радіослухачі, що сьогодні з вами спілкувалися Юлія Резніченко, аспірантка Дніпропетровського національного університету імені Олеся Гончара, двічі переможеться всеукраїнського радіодиктанту національної єдності і студент теж Дніпропетровського національного, студент 4-го курсу Дніпропетровського національного університету імені Олеся Гончара Артур Мартіросян. Я вам щиро дякую за цей ефір чудовий. І бажаю вам успіхів. І сподіваюся, що ми зустрінемося наступного року на всеукраїнському диктанті національної єдності. А в ефірі для вас працювали Максим Гейко і Вікторія Сидоренко. На все вам добре!